Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про скидання надлишкової сонячної енергії. У мене є ось такий пристрій Solar Vampire, це українська розробка, і він допомагає у скиданні надлишкової сонячної енергії. Допустимо, в нас є сонячні панелі з потужністю 6 кВт, а будинок чи квартира споживає в певний момент часу 1 кВт. 5 кВт ми не добираємо із сонячних панелей. Ми можемо, звісно, ці 5 кВт експортувати, наприклад, в мережу по зеленому тарифу, або заряджати цією енергією акумулятор. Але акумулятор в певний момент зарядиться, і зелений тариф не всі хочуть підключити або навіть не можуть. Особливо для сонячних станцій з невеликою потужністю підключення зеленого тарифу це не завжди рентабельно. Ми, звісно, можемо включити різні побутові прилади, такі як пральна машина, бойлер, посудомийна машина, підключити зарядку електромобіля і споживати сонячну енергію для власних потреб. Але той же бойлер, коли гріє воду, він споживає, наприклад, 2 кВт енергії постійно, коли гріє воду. А погода вона може змінюватися. Десь хмарки вийшли і немає сонця. І в цей момент бойлер продовжить споживати електричну енергію. Він не знає, звідки береться енергія. Вона буде братися з акумулятора або з мережі, в залежності, який пріоритет використання енергії встановлений на інверторі. І начебто в нас є сонячні панелі, ми можемо нагріти бойлери трошки пізніше, але сонця в даний момент немає, і бойлер споживає енергію з акумулятора чи з мережі. А потім, коли сонце з'явиться, бойлер буде вже повністю або частково нагрітий і не буде куди скидати ці надлишки сонячної енергії. У інверторів DEA є генпорт спеціальний, який можна налаштувати на Smart Load, смарт-вихід. І цей смарт-вихід буде включатися тоді, коли акумулятор повністю заряджений і є сонячна енергія, виставляється поріг у ватах, скільки має бути сонячної енергії, щоб цей смарт-вихід включився і скидав надлишки, наприклад, на той же бойлер або, допустимо, заряджання електромобіля. По цьому виходу Smart Load не можна регулювати потужність, тут просто реле, і воно включає, відключає навантаження. Тому, допустимо, може бути така ситуація, що у вас сонячна енергії лише 200-300 Вт, а смарт-вихід включився і споживає там 2-3 кВт. І в нас більша частина енергії буде братися з акумулятора або з мережі. Тому в такому випадку можна використовувати пристрій Solar Vampire. Він призначений для скидання надлишків лише у резистивне навантаження, електричні тени, той же бойлер, без питань підходить. Керується навантаження за допомогою твердотільного реле. Пристрій Solar Vampire регулює споживання навантаження за рахунок цього твердотільного реле і може скидати оці 100-200 Вт, які у вас є зайві із сонячних панелей, які ви не використовуєте, в нагрів бойлера, наприклад, або в нагрів басейна. Або для опалення будинку у вас може бути врізаний якийсь додатковий тен в систему опалення і підігрівати опалювальний контур надлишками сонячної енергії. Цей пристрій має інтерфейс RS-232, він може підключатися до інвертора напряму, якщо у вас є інтерфейс 232, або, як в даному випадку, це перехідник із 232 на 485 інтерфейс, і можна підключити в інвертор DEA. Він буде бачити параметри з інвертора, напругу сонячного поля, потужність по виходу інвертора, струм, рівень заряду акумулятора, і можна налаштувати різні сценарії використання сонячної енергії. На сайті виробника розписано, які інвертори пристрій підтримує на даний момент, список постійно розширюється. Багато інверторів мають схожі протоколи, тому навіть якщо там не вказаний певний модель інвертора, це не значить, що він не підтримується. Можна запитати у виробника або протестувати самому. В той же час, якщо ваш інвертор не має комунікаційного порту для обміну даними, то Solar Vampire можна підключити просто до ваттметра. Ваттметр встановлюємо на вводі в будинок чи в квартиру, де підключений інвертор. Він буде дивитися споживання енергії з мережі і переток енергії. Сюди так само підключається твердотільне реле, і Vampire буде включати навантаження, той же бойлер, з потужністю там 100, 200, 300 Вт. І тільки як він побачить, що з мережі починає поступати енергія більше заданого порогу, він починає зменшувати навантаження бойлера. Або можна налаштувати на експорт енергії, що Vampire буде бачити, скільки інвертор експортує, що інвертор намагається експортувати енергію в мережу, значить є надлишкова енергія, і він буде збільшувати потужність навантаження, яке підключено до твердотільного реле. Тут так само підключення відбувається через 232 інтерфейс і перехідник на 485 інтерфейс. Багато інверторів китайських підтримують одразу 232 інтерфейс. Це в основному йде підключення Wi-Fi логера, і його можна або відключити повністю і підключити Solar Vampire, або зробити паралельну роботу двох пристроїв. Взагалі, ось такий варіант з ваттметром, він менш цікавий, ніж коли ми напряму підключаємо Solar Vampire до інвертора, який підтримує таку комунікацію. І ще один із варіантів скидання надлишків – це може бути використання якогось такого контролеру заряду акумулятора. Ми підключаємо його до акумулятора, до клем акумулятора, він вимірює напругу. Ми виставляємо на цьому контролері дві напруги. Одну напругу – це коли акумулятор заряджений, наприклад, 58 вольт.
Контролер побачив, що 58 вольт на акумуляторі, і замикає контакти, включає наш бойлер чи будь-яке споживання. В даному випадку потужність не регулюється, просто включилось навантаження чи відключилося. І напруга на акумуляторі опустилась, наприклад, до 56 вольт, і бойлер відключився. Буде задіяний акумулятор, і енергія буде братися частково від сонця, якщо вона є, а все, що не вистачає, з акумулятора, але акумулятор буде у нас в якості тригера для включення. І дуже схожий принцип реалізований у DEI чи у інших інверторів, які підтримують Smart Load вихід, що у нас частково задіюється акумулятор для навантаження, якщо в нас не вистачає сонячної енергії. Тому це такі різні режими, різні прилади. Тут ми скидаємо часткову енергію, навіть оцих 100, 200, 300 Вт чи 500, все, що у нас є надлишки, ми скидаємо в навантаження. А на інверторах із смарт-виходом чи спеціальний контролер, якщо встановлюємо, ми просто включаємо реле чи відключаємо і частково задіємо акумулятор. Ось сайт виробника SolarVampir. І тут дуже багато різної інформації по підключенню і по налаштуванню даного пристрою. Ось так пристрій виглядає всередині, я так розумію, можуть бути різні варіанти реалізації. Це твердотільне реле, просто поміщене в один корпус. А в моєму випадку твердотільне реле, воно зовнішнє підключається окремо до пристрою. Попередження, що пристрій призначений для використання з резистивним навантаженням. Багато теоретичної інформації показано, яким саме чином відбувається вимірювання. Як взагалі вампір орієнтується, що в нас є надлишки сонячної енергії. У нас постійно працює MPPT-контролер на точці максимальної потужності. Ось червоним кольором показаний графік максимальної потужності. Ось цій точці буде максимальна потужність. Цій точці відповідає певна напруга і певний струм. І задача MPPT-контролера працювати завжди на точці максимальної потужності, щоб знімати із сонячних панелей всю потужність, яку можна зняти. Дані по напрузі і по струму максимальної потужності сонячних панелей завжди вказуються на шильдику до сонячних панелей. І якщо у вас, наприклад, встановлено 10 панелей, можна помножити цю напругу на 10 і отримуємо напругу загальну по стрінгу. Струм буде однаковий, тому що всі панелі з'єднані послідовно. І значить інвертор працює в нас на оцій точці максимальної потужності, коли він дійсно може брати цю потужність для своїх потреб, для живлення навантаження або для заряджання акумулятора. А коли потужність зменшується, наприклад, акумулятор зарядився чи споживачі почали менше споживати, у нас потужність починає знижуватися, за рахунок чого відбувається зниження, що напруга починає зростати. Напруга стає до напруги холостого ходу сонячних панелей. І вона зазвичай більша, там десь на 10-15% від напруги максимальної потужності сонячних панелей. І задача вампіра зрозуміти, що напруга почала знижуватися, значить є надлишки сонячної енергії. Можна підгрузити MPPT-контролер, навантажити його і взяти, повернутися, скажімо так, до цієї точки. Можливо, трошки, щоб не повернутися повністю на цю точку, а щоб трохи напруга була більша, ніж в точці максимальної потужності, щоб вампір не конфліктував із MPPT-контролером гібридного інвертора. Ось таким чином працює вампір, і тому йому треба комунікація з інвертором, щоб бачити напругу по MPPT-контролеру. В принципі, виробник, напевно, міг би зробити і додатковий вхід, щоб підключати відразу на сонячний вхід, бачити, але там багато різних параметрів можна задати. І струм з акумулятора, напруга акумулятора, рівень відсотку заряду акумулятора та інші параметри, потужність. Тому краще, коли є комунікація, так простіше працювати. Ось такий інтерфейс додатку. Як підключу пристрій, покажу його детальніше. Спілкується з телефоном по Bluetooth. В розділі схеми підключення показано багато різноманітних варіантів підключення вампіра до різних інверторів. Це класична така схема підключення до бойлера. Бачимо, що ми в розрив фази, наприклад, підключаємо твердотільне реле, і тоді вже вампір буде подавати з обмеженням потужності енергію на бойлер. Якщо нам не треба використовувати вампір, ми ставимо якийсь вимикач сюди і можемо перемкнути, тоді вампір у нас не буде керувати нагрівом бойлера. Це може бути якийсь додатковий термостат або якийсь таймер. Допустимо, в день регулює вампір, а о 23-й годині включається таймер і бойлер догрівається, якщо не був нагрітий по нічному тарифу. Єдиний момент, що по такій схемі ми можемо підключити бойлер, в якого електромеханічний термостат. Якщо електронний термостат, там дисплей якийсь виставляється, температура, меню якісь додаткові, то таким бойлером не вийде керувати в більшості випадків, тому що там блок живлення буде. Електроніка бойлера просто не буде сприймати обмеження потужності через твердотільне реле. Якщо у вас все-таки електронне керування нагрівом бойлера, можна підключити вампір, просто треба в розрив тена підключити твердотільне реле, щоб напруга з інвертора потрапляла на електроніку бойлера,
вона буде коректно працювати, а вже в розрив тена підключиться твердотільне реле і в ампір буде обмежувати потужність. На сайті також показані розпіновки різних інверторів і самого вампіра, 232 інтерфейс. Стосовно живлення, в теорії можна взяти із інвертора, 12 вольт на більшості інверторів є на комунікаційних портах для живлення того ж самого Wi-Fi адаптера, але краще все-таки встановлювати окремий блок живлення, тому що в інверторах може не бути захисту, банально по цій лінії 12 вольтів ви можете спалити, якщо неправильно щось підключите. Показано, що Databus має там нестандартну розпіновку, тому заходимо на сайт і дивимось. І показані схемки підключення. Ось SRNE, як підключається інвертор. В цього інвертора 485 інтерфейс, тому також треба платка-перехідник до маста підключення. У LuxPower такий нестандартний роз'єм використовується HDMI. І також є RG45 із 485 інтерфейсом. Growatt можна підключити. І де є однофазно, що я і буду підключати в цьому відео. Показано, що треба підключати до порту BMS. У мене ось таким чином йде розпіновка BMS 485. 485 окремо, напевно, цей не можна використовувати, це для лічильників використовується. І вказано, що вампір підключається по 485 інтерфейсу, тому для акумулятора залишиться доступний лише CAN. Ось цей роз'єм, там певні лінії використовуються для CAN інтерфейсу, а певні для 485. І є розділ, в якому описано, як підключати паралельно Wi-Fi адаптер, наприклад, і вампір. Наприклад, можна поставити сплітер, відмовитися взагалі від Wi-Fi адаптера, і щоб комунікацію здійснював якийсь комп'ютер, там розумний будинок, наприклад, ваш. В даному випадку показана програмка Multi-SIP Control, що вона буде опитувати інвертор, а вампір буде, скажімо так, підслуховувати ці команди і також брати з них інформацію для себе. Цей варіант, напевно, не всім підійде, тому що треба окремий пристрій, який буде моніторити, але багато різних параметрів може моніторити і без китайської хмари. У вас не буде ніякої зав'язки із зовнішніми серверами. І ще як варіант можна встановити ось такий роутер, його моделька YR8103, і він буде давати можливість одночасно, щоб працював і Wi-Fi адаптер, і вампір. Цей роутер дозволяє двом майстрам, мається на увазі і вампір, і Wi-Fi даталогер, опитувати одного слейва, інвертор. Конфлікт доступу усувається за рахунок буферизації та зміщення запитів та відповідей у часі. Тому загалом цікавий варіант і реалізації. Єдине, що треба багато цих перехідників. В даному випадку інвертор Anenji. Він має 232 інтерфейс, тому треба перейти на 485, потім із 485 на 232 для Solar Vampire, і так само для Wi-Fi адаптера з 485 на 232. А інвертор SRNE має одразу 485 інтерфейс, тому схемка виглядає вже простіше. Тут нам для Wi-Fi адаптера і для інвертора не треба перехідників, лише для вампіра треба один адаптер. І по цьому ж самому принципу можна працювати вампіру і використовувати Solar Assistant. Показана схемка одночасного використання. Єдине, що цей роутер YR8103, його треба налаштовувати, дивитися, яка швидкість обміну даними, і для кожного порта можна налаштувати свою швидкість потрібну. Вампір має можливість підключення LCD-дисплею, можна придбати дисплей, є розпіновка, як його підключити. Шкода, що одразу на самому пристрої немає такого дисплейчику. Прикольно виглядає, одразу бачити всі параметри. Ну, а так, якщо треба подивитися якісь параметри, змінити, то підключаємось через Bluetooth модуль і через спеціальний додаток, який можна завантажити на сайті. В розділі завантаження є різні версії застосунків до смартфону. Я так розумію, зараз новіші адаптери. Вони йдуть, ось треба встановлювати цей застосунок. Якщо у вас вампір працює із ваттметром, то є спеціальний застосунок, ось цей, версія 3.1. І є окремо застосунок для оновлення прошивки. Щоб на вампір можна встановити прошивку для роботи з ваттметром. Ну і знову ж таки, прошивка самого вампіра буде оновлюватися, і можна зайти, завантажити і оновити на свіжішу прошивку. Показано, як за допомогою цього застосунку BT-Updater оновити прошивку самого вампіра. Проект досить свіжий. Її перша інформація, бачимо, від 28 лютого 2025 офіційне відкриття сайту. Показані версії оновлення, додані інвертори, які там PowerMer, Databus додавалися, LuxPower. І дейка однофазна додалась лише 29.06.2025 року, геть недавно. Кому цікаво такий пристрій, на сайті виробника можна його придбати. Ціна на момент зйомки відео 1200 гривень. Це рахуємо десь $30. Загалом, начебто невелика ціна, треба буде його детальніше протестувати. Подивимося, що він може. Це мається на увазі саме ось такий пристрій, без твердотільного реле, без ваттметра, без оцієї платки перехідної. Просто ось цей сам вампір коробка. І ще як один із варіантів скидання сонячної енергії, ми можемо підключати сонячні панелі до нашого навантаження
навантаження через якісь там лімітери є різні, але по постійній напрузі. Як на мене, комутація постійної напруги – це не так зручно, як працювати із змінною напругою в плані захистів, утворення дуги. Тому вибирайте варіанти, які вам більш подобаються, але начебто по зміні напрузі простіше працювати, встановлювати захисти, регулювати, обмежувати потужність і так далі. Вампір може бути підключений до двох пристроїв одночасно, наприклад, бойлер і, допустимо, басейн. Бойлер нагрівся, його термостат відключив, живлення, бойлер більше не гріється, і всі надлишки йдуть в нагрів басейну. Літом прикольно. Звісно, зараз війна, там не до басейнів і так далі, але все одно. Треба, щоб був якийсь споживач, куди можна дівати ці надлишки сонячної енергії. Найкращий варіант, звісно, найоптимальніший – це все-таки віддача по зеленому тарифу, щоб ми отримували гроші за зайву енергію. Але якщо у вас сонячна станція невеликої потужності, там 2 чи 4 кВт, чи навіть 6 кВт, не завжди може бути рентабельно підключати зелений тариф. А так, наприклад, в день працює пралка, посудомийна машина, заряджається електромобіль, якщо, звісно, він є. І вже коли ці прилади не споживають енергію, немає споживання, напруга на MPPT-контролері виростає, включається в роботу вампір і скидає надлишки вже в некритичне навантаження, таке як бойлер чи нагрів басейну, або опалення приміщення взимку. Зараз буду підключати до інвертора, де є вампір із комунікацією. Стосовно твердотільного реле, в мене зараз на 25 А. Скажімо так, нормальний робочий струм, десь ампер 10-15, можливо, для цього реле. І треба ставити додатковий радіатор, тому що якщо буде довгочасне навантаження велике, воно буде нагріватися, це 100%. Сигнал керування для цього твердотільного реле від 4 до 20 мА, саме по струму, не по напрузі. А тут, відповідно, в розрив до навантаження підключається. Плюс-мінус підключу до блока живлення 12 вольт, він буде заживлювати і цю перехідну платку, і сам вампір. Встановив вампіра, твердотільне реле, на радіатор додатковий одразу. По підключенню, значить, у мене з автомата фаза йде на твердотільне реле, і після твердотільного реле вже на розетку і на навантаження. По підключенню до інвертора, значить, використовується ця перехідна плата. Зараз бачимо, що є обмін даними. Вампір надсилає дані на інвертор, коли загорається нижній світлодіод, а інвертор йому відповідає, коли верхній світлодіод загорається. По розпіновці, значить, я використав кабель, підключив BMS 485 CAN, і одразу в мене підключений і акумулятор по каншині, і вампір. Значить, я просто взяв провід, каншина, з'єднав з інвертором і вирізав лінії 485 інтерфейсу. Ось 3 проводи, і підключив до вампіра. Тому одночасно працює і акумулятор, і вампір. А це блок живлення 12 вольт, просто подається живлення на вампір з розетки і чайник для тестування вже під навантаженням, регулювання потужності. По інвертору видно, що він спілкується з БМС, по каншині видно всі дані від БМС. І у Battery Setting налаштований протокол комунікації 0, це каншина. Я на всяк випадок спробував підключити вампіра до цього порта RS485 метр, але нічого не вдалося, вампір не бачив. Ніякі там налаштування не допомагали, то порт чисто для додаткових лічильників енергометрів. Можливо, у вас в інверторі є вільний 232 порт, можна спробувати тоді по ньому підключитися до вампіра. А так, якщо, наприклад, у вас акумулятор підключається по 485-му і для вампіра треба, то одночасно вони працювати не будуть. Треба, можливо, спробувати тоді через отой роутер, що я показував раніше. Він буде зміщувати в часі передачу даних і, можливо, воно буде працювати по 485-му і акумулятор обміни даними з БМС і вампір. По розпіновці роз'єму CAN 485 DI бачимо, що у нас перший, другий і третій пін – це 485 інтерфейс. І 6, 7, 8 також 485. Вони запаралелені. Навіть по розводці плати видно, що, наприклад, перша лінія і 8 вона об'єднується між собою. Тому це не два окремі 485, а просто запаралелені. І каншина на окремих пінах. Тому каншина у мене транзитом йде до акумулятора. А 485 3 проводи я взяв і підключив. У цього патчкорда стандартна розпіновка, біло-оранжевий, оранжевий і так далі. Значить, і видно, що в мене приходить біло-оранжевий на канал Б оцієї платки, оранжевий на А, землю зелений. Я взяв просто, як в мене був шнурок підключений, але в принципі можна було третій взяти, третій провід, так само земля. Вони об'єднані, третій і шостий між собою. Встановив додаток на телефон BT Control 702 із сайту. Я не знаю, чи на Play Market є додаток, треба буде перевірити. Але спочатку треба здійснити підключення по Bluetooth, спарення пристроїв. Значить, вибираю пристрій,
пароль 1, 2, 3, 4. І далі вже відкриваю додаток BT Control. Треба дозволити знаходження пристроїв поблизу. Це запитує сам Android для доступу до Bluetooth модуля. Дозволяю. Вибираю BT-ліст і напроти вампіра ставлю галочку. Далі BT Connect натискаю і відбувається підключення додатка до самого вампіра. Одразу бачимо, я вже налаштував попередньо, значить, треба вибрати інвертор із списку. Підтримуються на даний момент такі інвертори, де є однофазний, де є трьохфазний також є. Показано, що 2 PV-входа сонячних. І вказано, що використовуєте RS485 конвертер. Можемо налаштувати режим дімера або регулятор. Якщо регулятор, це вже одразу працює повністю вампір. Якщо вибираю регулятор, то всі параметри доступні для коригування. Бачимо, що є 2 сонячних входа, і окремо можемо задати параметри напруги і коефіцієнти регулювальні для обох MPPT-контролерів. В нижній частині видно дані в реальному часу. Напруга по MPPT-контролерах зараз 1 вольт, напруга з батареї 53, рівень заряду акумулятора 84%, це те, що акумулятор по коншині передає. Зарядний і розрядний струм з акумулятора, зараз немає ні заряду, ні навантаження не підключене, тому струм менше одиниці, тому відображається 0. Навантаження по виходу інвертора 0 Вт. Регулювальний коефіцієнт зараз 0%, що вампір не подає сигнал на твердотільне реле і не відбувається регулювання, навантаження ніякого на виході немає. Потужність вампір не вміє вимірювати на виході, це треба дивитися по самому інвертору. Ваттметр не дуже бажано підключати на вихід, тому що вампір буде регулювати синусоїду, і якби блок живлення імпульс не може некоректно працювати. Для чого взагалі вампіру потрібно ці значення? Ми можемо активувати галочку напроти кожного значення і задати певні цільові пороги, при зменшенні яких або при збільшенні вампір буде одразу відключати навантаження. На сайті вказано, що це необхідно для врахування пріоритетів розподілу енергії інвертора, а також для швидкої реакції на зовнішні дії. У верхній частині в нас задається цільова напруга по MPPT-контролерах, для кожного окремо можемо задати. І це та напруга, яку вампір буде намагатися підтримувати, буде зменшувати, збільшувати навантаження, щоб напруга на MPPT трималася на цьому рівні. Якщо в нас, наприклад, MPPT-контролери більше просаджують напругу, там 275 вольт, то вампір не буде втручатися в роботу. Якщо в нас є надлишок енергії, буде давати навантаження, і напруга буде просідати до цього рівня. Якщо опустилась трошки нижче, значить інвертор бере зайву потужність, значить вона йому треба. І тоді вампір зупиняє свою роботу або зменшує потужність на виході. Далі в нас є 2 коефіцієнта регулювальних, коефіцієнт 1 і 2. На сайті вказано, що сам регулятор алгоритмічно є різновидом нелінійного підрегулятора. У нашому випадку система і нелінійна, і не стаціонарна, так як крок зміни напруги цільової величини залежить від ступеня освітленості панелей. Для більшості систем ці коефіцієнти можна не змінювати, залишивши дефолтні значення. Ми постаралися спростити це завдання для користувачів, підібравши і зафіксувавши частину коефіцієнтів у нашому алгоритмі. 2 коефіцієнти, що залишилися, доступні для налаштування. К1 більше впливає при великій помилці регулювання, а К2 при малій помилці. Кожен коефіцієнт може набувати значення від 1 до 100. Чим більше коефіцієнт, тим швидше регулювання, але можливо перерегулювання. Тому підбираємо коефіцієнти, рухаючись від малих величин до великих, спостерігаємо за роботою системи та знаходимо компромісні значення між швидкістю регулювання та її точністю. Для інверторів з 2 сонячними входами вище вказані налаштування необхідно виконати для кожного входу окремо. Якщо один із входів не задіяний, то для нього необхідно всі значення виставити рівними 0. Ще в нас є один параметр max-reg value. Цей параметр визначає максимальне значення на виході регулятора. Звертаємо вашу увагу, що відсотки показують рівень сигналу, що управляє, а не рівень навантаження. Тому що ці твердотільні реле, вони є від різних виробників. І, наприклад, 100% це не значить, що буде це потужність 100%, а 95% це вже буде на 5% потужність менше. Там може бути нелінійна характеристика, тому треба вказати це максимальне значення, щоб збільшити шкалу регулювання. Це пов'язано з тим, що моделі твердотільних реле різних виробників і навіть різні екземпляри одного виробника мають різні регулювальні характеристики. Змінювати цей параметр від значення 100% має сенс у 2 випадках. Перший, якщо потрібно обмежувати навантаження, відповідно ми можемо вказати якесь значення, щоб у нас не подавалася потужність більше, ніж максимальна потужність інвертора. Наприклад, обмежили на рівні 30% і більше не подасться. Другий випадок для збільшення швидкодії підстроювання деяких екземплярів реле, які повністю відкриваються занадто рано. Я так попередньо протестував, що це реле десь воно на 65% вже повністю відкривається. В обох випадках для визначення необхідного рівня обмеження необхідно включити пристрій в режим Smart Dimmer в ручному режимі і, змінюючи вручну рівень сигналу керування за показаннями інвертора, визначити те значення, при якому буде досягнути потрібен рівень потужності.
Зараз підключу навантаження, електрочайник напряму до виходу інвертора. Подивимось по ваттметру, скільки він буде споживати, щоб зрозуміти, де оце максимальне значення. Включаю чайник. Звісно, його потужність може коливатися трохи, в залежності від температури води по мірі нагріву. Бачимо зараз 1780 Вт приблизно. 1790. Тепер включив режим дімера, ручне регулювання, і включаю чайник, якби 100% сигнал максимальний подається, але через дімер. Бачимо 1740 Вт. Це твердотільне реле, воно буде нагріватися, і чим більша потужність, чим довше у вас буде включене навантаження, відповідно нагрів буде більший. Інколи навіть треба встановлювати додатковий вентилятор, щоб він обдував цей радіатор. Тепер я встановив 70% рівень сигналу, включаємо. І дивимося, що приблизно та сама потужність. Значить, у нас реле твердотільне, воно раніше. 65% приблизно в нього повне включення йде. Виставив 65%, включаю 1740. А вже, наприклад, 63%, включаю 1734. Починається зменшення потужності нижче, ніж 65%. Давайте 60 спробую. 1730-35. 55%, 1720, 50%, 1700, 40%, 1660. От бачите, такий нелінійний діапазон, але знову ж це для ручного керування. В автоматичному режимі я не знаю, скільки кроків регулювання, ми подивимося, але я думаю, там має бути більше кроків. Давайте нижче 35% я буду зменшувати по 1%, тут вже помітніше оцей крок, десь в середньому там по 50, по 40 Вт кожен відсоток займає, але після 20%, нижче 20%, там вже буде помітніший крок. Бачимо, як змінюється потужність. Чайник вже починає шуміти. 15, бачимо, як тут вже по 100 Вт кожен крок. 980, 800 Вт, 700, 600. 480, 350, 260, 180, 134, 88, 48, 25, 20 і 0 повністю відключення. Так як дімер регулює синус по виходу інвертора, то ми можемо чути зайві звуки з інвертора. Наприклад, я включаю 25%. І ми чуємо, що інвертор починає видавати зайві звуки трошки. Трошки чайник заважає своїм шумом. Але загалом поганого нічого для інвертора не має бути. Я ще не подивився стосовно струму. Значить, коли регулюється потужність, то струм у нас так само змінюється. Бачимо зараз 6,5 А струм. Зменшую. 5,3, 3 А струм. Також змінюється. Power Factor цей ваттметр показує 0,5, тому що там відбувається часткове обрізання синусу. І коли менше 5, наприклад, 3,2, бачимо, Power Factor взагалі стає 0,28, тому що там шматок синусу залишається. Я осцилограф підключу, покажу. І тепер давайте подивимося, як інвертор сприймає цю потужність, скільки з акумулятора буде брати Вт, і по виходу інвертора. 5% по виходу 17 Вт відображається, і з акумулятора береться загалом 30 Вт. На таких маленьких навантаженнях там велика похибка по вимірюванню. Давайте 10%. Бачимо по виходу 140 Вт споживання, з акумулятора 160. Якби зайвого не бере, наче все добре. Давайте 17%. Тут уже різко у нас збільшилось, 780 по виходу, 800 з акумулятора. Давайте я так по 1% далі буду збільшувати. Ну і далі тут вже майже не змінюється споживання, а на 65% воно вже буде максимальне. 1,71 кВт на виході, включаю 100% і так само 1,71. Тому ось тут макс реквалує, я встановлю 65%.
І зараз ще по виходу покажу, як фен регулює на ньому. По звуку добре чутно регулювання. Тут у нас не лише активне навантаження, а й сам моторчик. Ну, в принципі, він регулюється до якоїсь межі. А далі там не варто опускати, бо тен гріє, а моторчик може погано охолоджувати. Ну так, десь до 10% бачимо, 155 Вт ще моторчик працює. Так, вже не дуже гарні звуки видає, але регулює. І давайте подивимось на сигнал по осцилографу. Додаю сигнал 1-2%, 3%. І зараз у нас потрошку буде вимальовуватись щось схоже на синус. Це навантаження на виході, чайник підключене. І бачимо, вже трошку збільшується, синус розтягується, стає схожим на синус. Ось таким чином відбувається регулювання потужності. І бачимо, якщо навіть 68 чи 100% встановлю, то синус не буде ідеальний. Це йде спотворення саме через твердотільне реле, там всередині семістр встановлений. От він дає отакий сигнал. Тому у нас в будь-якому випадку будуть певні втрати потужності на виході і викривлення синусу. Активне навантаження без проблем сприймає такий синус і, відповідно, можна регулювати. А без навантаження синус у нас правильний, все як має бути. Це на максимальній потужності, на максимальному коефіцієнті. Якщо зменшує, то у нас нічого не змінюється. Тому, наприклад, бойлеру з електронним термостатом такий формат напруги він не сподобається. І краще навіть не пробувати, там і блок живлення може вийти з ладу. На електронний термостат треба окремо подавати напругу без регулювання, а на тен вже можна відрегульовану потужність подати. Подав на МППТ напругу, зараз бачимо 186 вольт. На другий МППТ нічого не подаю, виставив по нулям, таргет напругу і коефіцієнти. Вампір зараз на навантаження не подає потужність. Можемо бачити по виходу інвертора 11 Вт потужність, це підключений сам вампір, споживає і ваттметр. Регулятор 0%, значить вампір не подає сигнал керування на твердотільне реле. І коли фактична напруга перетне межу 190 вольт, вампір почне подавати потужність на навантаження. Зараз, допустимо, стрінг працює на точці максимальної потужності 186 вольт, з'являється вільна енергія, напруга зростає, перетинає межу 190 вольт і вампір включається в роботу. Ось зараз напруга 191 вольт і бачимо, що вампір вже подає, починає регулювати 1% сигналу. Навантаження поки що сильно не зростає, там на декілька Вт, тому що коефіцієнт невеликий, от вже бачимо 2%, і в залежності від цих коефіцієнтів 40 і 4, оця швидкість регулювання вона буде різна. Я поки що не чіпаю ті коефіцієнти, залишаю без змін. Бачимо, що по виходу інвертора навантаження 13 Вт, з панелей береться 45-30 Вт, тому що частина енергії йде на роботу самого інвертора, плюс те, що інвертор не дуже правильно вимірює струм по МППТ, по виходу, так само може бути похибка. Бачимо вже 4% коефіцієнт регулювання. Так як напруга не просідає нижче 190 вольт, то вампір бачить і думає, що є надлишкова потужність, тому він продовжує збільшувати потужність по виходу, вже 5%, і навантаження потрошку зростає, далі воно почне більш сильно зростати, тому що нелінійна характеристика цього твердотільного реле. Якщо напруга на МППТ збільшується 194 вольти, значить енергії є ще більше, і вампір має коефіцієнт наростити. Має більше відсоток подати і швидше збільшувати потужність, тому що є більше вільної енергії. Бачимо, що вже навантаження по виходу споживає 113 Вт, а МППТ бере із панелей 160 Вт. Чим більша різниця в напрузі між тою, яку ми виставили, і яка є фактично, тим швидше вампір підбирає, видає сигнал по виходу. І от зараз вампір вийшов, скажімо так, на свою максимальну потужність, він опустив напругу до 191 вольти, дуже близько до заданої напруги 190 вольт. Потрошку ще збільшує коефіцієнт, тому що напруга все одно більше, ніж 190 вольт. По потужності, яку скидає вампір на вихід, я бачу, що коефіцієнтів насправді не кратно 1%, а їх більше насправді, тому що потужність вона плавно зростає. Там 53-55 Вт бачимо. А якщо я збільшую напругу сильно, там 196 вольт, коефіцієнт починає дуже сильно зростати, там 10, 15, 20%. Ну, чим більша різниця у напрузі, тим стрімкіше він буде регулювати. Ну і коефіцієнтами ще можна підбирати. Якщо напруга у нас зменшується, ніж виставлений порог, нижче, ніж 190 вольт,
то він починає скидати потужність. Зараз побачимо, що коефіцієнт буде зменшуватися і потужність. Бачимо 47-44 Вт. І якщо напруга не виросте під час скидання потужності до 190 вольт, він продовжить скидати напругу, тому що його задана величина 190 вольт. Все бачимо зараз на виході 0%. Якщо я включаю порог для спрацювання, що в нас менше, ніж 190 вольт, то одразу навантаження на виході відключається по будь-якому із цих тригерів. Вирішив ще перевірити роботу вампіра із таким простеньким ПВМР на 3 кВт. Це роз'єм для підключення Wi-Fi адаптера, тут 232 одразу, тому можна з'єднати просто напряму комунікаційним кабелем прямим, без перехрещень, перший до другого, другий до другого і так далі. Бо у вампіра там RX і TX поміняні місцями, тому можна з'єднати просто прямим кабелем. Перший, другий пін – це передача даних, четвертий – це плюс живлення вампіра, і восьмий – це мінус живлення, мінус 12 вольт. Тому вампір бере живлення напряму від інвертора, без додаткових блоків живлення. Це такий найпростіший варіант підключення. Як і у варіанті підключення до DEI, бачить напругу на MPPT-контролері, напругу на акумуляторі, рівень заряду акумулятора в відсотках. Це те, що передає інвертор, але то не точне значення. Струм з акумулятора, зарядний, розрядний, і навантаження на виході, і регулювальний коефіцієнт. В принципі, все те саме. І от до таких простих інверторів ПВМР це дуже корисна штука, вампір, тому що у нас тут немає ніякого смарт-лот, додаткового виходу для скидання надлишків потужності. І вампір реально зможе допомагати в скиданні надлишків. Тип інвертора я вибрав Modbus, але пробував також Voltronic Clone 1PV. Працює однаково, напевно, там однакові протоколи, бачимо, що підключення успішне. І бачите так само всі дані. Подав напругу на MPPT 188 вольт. Всі значення інвертор напряму передає на вампір. Вампір нічого не вимірює, він лише транслює те, що вимірює інвертор. Зараз напруга на MPPT 188 вольт, тому потужності на виході немає, регулювального коефіцієнта також немає, бо не перейшов у межу 190 вольт. Напруга 191 вольт, вампір почав працювати, 2%, потужність потрошку зростає. На виході в мене нічого не підключено, лише електричний чайник через вампір підключений. Бачимо, із MPPT зараз бере 0,2 А. Збільшив напругу, різниця у заданій напрузі зросла, і тому вампір швидше підбирає коефіцієнти, бачимо вже зразу 130 Вт. Швидше наростає потужність, ніж коли менший перепад напруги, бачимо 400 Вт. Вампір зараз вийшов на задану потужність, тримає напругу 190 вольт, 165 Вт. Потужність, струм з MPPT в районі 1 А. І якщо напруга буде просаджуватися, то відповідно він почне скидати потужність. Ось зараз напруга на MPPT зменшилася і вампір скидає потужність на виході, щоб напруга зросла знову до заданої 190 вольт. Все нормально працює, і мені здається, що вампір він був розроблений з самого початку для таких простеньких інверторів. Тому в ньому 232 інтерфейс одразу на борту, розпіновка під оце пряме підключення. Ну а далі розробник вирішив додати і інші моделі інверторів, і більш дорогі. Тому і ці варіанти у нас з'явилися по підключенню через перехідні плати, RS485 інтерфейсу та інші. Стосовно підключення Wi-Fi адаптера, відповідно, якщо треба Wi-Fi адаптер підключити, то це можна зробити в паралель лише за допомогою, як я вже показував, роутера. А якщо вам Wi-Fi адаптер не треба, хмара, то просто підключаємо замість Wi-Fi адаптера. Підключив ще протестувати вампір разом з ваттметром. Ось комунікаційна платка і підключений ваттметр. Ваттметр TAC 1100. До нього підключена фаза транзитом до інвертора. Він вимірює потужність. На ньому можна переключати параметри по черзі. Сенсорна кнопка з підсвіткою. Такий прикольний енергометр. Ну і, відповідно, обмінюється даними із вампіром по 485 інтерфейсу. Вампір в даному випадку до інвертора ніяким чином не підключений, з ним не комунікує, лише через ваттметр. І по ваттметру вампір буде бачити, що у нас є підвищене споживання енергії з мережі, значить сонячної енергії вже недостатньо, треба зменшити потужність на навантаження на твердотільне реле. Використовую програму BT Control 703. Треба здійснити спарення пристроїв, як я показував раніше, і тоді у BT-ліст буде видно новий адаптер. Вибрав його галочкою і BT Connect підключаюсь. Одразу бачимо передачу даних. Треба вибрати правильний тип лічильника. Підтримується наразі два лічильника. У мене TAC 1100.
Тут так само два режими роботи – це дімер або регулятор, задана величина потужності, яку вампір буде намагатися тримати, і два коефіцієнти, аналогічні, як я вже показував раніше. Максимальний рівень сигналу також можна задати, і інверсія сигналу. Значить, за замовчуванням стоїть інверсія сигналу, що при збільшенні цього рівня потужності вампір буде скидати потужність. А можна навпаки, щоб при збільшенні цього значення потужності вампір навпаки додавав потужність на виході. І обов'язково треба відкалібрувати твердотільне реле. Тому натискаю кнопку Calibrate. До твердотільного реле в мене підключений чайник. І зараз вампір подає сигнал, дивиться потужність, визначає сигнал, який потрібен для регулювання. Бачимо 15-29%, він дуже швидко це робить, збільшує потужність до 100%, потім зменшує. Калібрування триває десь близько 1 хвилини. Все, калібрування завершилось. І ще хотів сказати один момент, що вампір, коли працює разом з ваттметром, йому потрібна мережа. Якщо мережі на вводі не буде, то відповідно він не зможе скидати надлишки. І тому підключення вампіра з комунікації до інвертора – це кращий варіант, ніж з ваттметром, бо в такому режимі він може працювати і без мережі скидати надлишки. Значить, бачимо, що зараз лічильник показує, що інвертор споживає 66 Вт з мережі. Якщо дивитися по DEI, то споживання 50-60 Вт, воно коливається. Подав напругу на МППТ, значить бачимо, що зараз інвертор споживає з мережі 44 Вт. Є невеликі перетікання потужності, там із сонячних панелей якісь там 10-20 Вт можуть заходити в акумулятор, навпаки. Але по факту потужності навіть може не бути цієї заряджання, якщо кліщами поміряти. Це все в межах похибки самого інвертора, що він вимірює струм не дуже точно. Значить, вампір не починає роботу, тому що фактична потужність вона більша, ніж ми виставили. Тому вказуємо, наприклад, 50 Вт. І вампір потрошку починає збільшувати коефіцієнт регулювальний 1, 2 і нарощувати навантаження на виході. Через твердотільне реле підключений чайник, тому навантаження буде потрошку зростати. І задача вампіра – дійти до цієї потужності, яку ми виставили 50 Вт, не перевищувати її, щоб споживання з мережі не зростало занадто сильно. От зараз бачимо по виходу споживання 150 Вт, з мережі бере там до 50 Вт, намагається регулювати, щоб на виході тримати 150 Вт. Від сонячних панелей бере 92 Вт зараз. Також це значення може коливатися плюс-мінус, тому що і вампір постійно перераховує, і інвертор змінює свою точку і потужність. Ось таким чином відбувається регулювання. Зараз по виходу бачимо 150, 160 Вт, 185 Вт. Намагається взяти все, що може із сонячних панелей з МППТ. Якщо встановимо, що з мережі ми дозволяємо брати до 80 Вт, то відповідно у нас на навантаження може піти трошки більше. Бачимо, що в нас споживання з мережі зросло, до 100 Вт доходить. І ця надлишкова енергія, вона йде на навантаження, а з самих панелей, в принципі, ми так само беремо плюс-мінус 150-170 Вт. Тому ми просто збільшили якби споживання з мережі. Значення потужності ми можемо вказати з мінусовим знаком, мінус 50 Вт. Це означає, що ми дозволяємо, щоб інвертор експортував 50 Вт, вампір не втручався в роботу, і коли експорт вже перевищить 50 Вт, тоді вампір буде забирати надлишки. Напевно, все в цьому відео коротенько показав. Хто користується вампірами, є більший досвід, поділіться, будь ласка, в коментарях. Дякую всім за перегляд і гарного дня!